Вітаю вас, друзі! Проблеми у російських окупантів у тимчасово окупованому Криму лише починаються. Вони мали серйозні логістичні труднощі для того, щоб доставляти бензин сухопутними шляхами, але почали використовувати морські, зокрема Азовське море. І за останні дні та тижні у Азовському морі на росіян чекали дуже великі неприємності. Практично кожної ночі зараз сили безпілотних систем б'ють танкери, які намагаються прорватися до тимчасово окупованого українського півострова із пальним. Подивіться на цю красу. Salam Ebil müəllim, necəsiz? Sabahınız xeyir olsun. Bugün 8 iyuldur. Для розуміння, лише від початку липня дронами класу Middle Strike сили безпілотних систем уразили щонайменше 50 суден, більша частина із яких це танкери, які рухалися до тимчасово окупованого Криму. Тимчасово живий пропагандист Соловйов не розуміє, як таке відбувається. Невже не можна було їх захистити? Ну, напевно, крейсер Москва міг би прикривати ці танкери. Кстати, вот интересно, да, вот атака на наши танкеры в Азовском море, ну, там где угодно. А это бином Ньютона, что надо танкеры сопровождать? Это сложно все? Деякі росіяни, ну, зокрема москвичі, вважають, що так звана Російська Федерація вже втратила контроль над українським Кримом і треба його отжать знову. Ну, чтобы закрепить свою военную позицию России и победить все-таки, отжать Крым обратно. На сухопутному коридорі до тимчасово окупованого Криму інтенсивність українських атак по російській логістиці тільки наростає. Зараз великий челендж для будь-якого водія доїхати у тимчасово окупований Крим. Моя задача ж получается не просто заехать в Крым, надо и назад выехать. То есть топливо желательно иметь хотя бы на 800 километров, а лучше на 1000 с собой перед въездом. А где его взять, как сложится в дороге? Конечно, сосать с бака я не буду в канистры, что там где-то заправить. Доїхати у тимчасово окупований Крим для росіян – це надзвичайно складне і небезпечне випробування, бо можна подохнути по дорозі, а от виїхати із Криму – це випробування іще складніше, та усе одно доводиться вдаватися до давніх російських традицій. Отсасывать нереально. Зараз дуже важливо нарощувати вирізання російської логістики на будь-яку глибину. І для цього я прошу вас, а вже ж, закинути на русоріз. Реквізити, як завжди, в описі. Подивіться іще на оцей дашборд. Тут написано, скільки ми маємо зараз боргів перед виробниками для того, щоб оплатити запити на безпілотники із різних ділянок фронту. І я мрію, щоб цей дашборд став пустим. Допомагайте, будь ласка. Завдяки вам ми і надалі можемо продовжувати знищувати ворога. Продовжуйте донатити, щоб і надалі нищити ворога. З вас донати, з нас відео професійних уражень. Все як ми вміємо. Ну а кожна хороша людина, яка підпишеться на мій канал, обов'язково не пропустить випуск про те, як буде відбуватися громадянська війна на так званій Росії. Тому підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. У Твірі другу добу продовжує горіти нафтобаза, тому що це стабільність, а її дуже люблять росіяни. А почему Тверская нефтебаза себя не защитила? Что помешало? Дісталося сьогодні вночі також і об'єктам енергетичної інфраструктури на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, у Шахтарському Донецької області було атаковано підстанцію. Разом із тим вже вкотре прилетіло по Ільському нафтопереробному заводу, який розташований на Кубані. Його палили, напевно, чи не найчастіше серед усіх російських НПЗ. Він є одним із найбільших нафтопереробних заводів на півдні так званої Росії, але середній за обсягами. Загалом його потужність сягає близько 6,6 мільйонів тонн нафти на рік, ну, принаймні до того, як він почав горіти. Вот вам люди. Пожалуйста. У Таганрозі раптово внаслідок атаки українських дронів загорівся морський термінал «Курганнефтепродукт», який спеціалізується на перевалці нафтопродуктів. Горіло дуже красиво.
как-то так и живем. Там бак с нефтью загорелся. Росіяни милувалися краєвидами палаючого Таганрогу, але не знали, що у цього міста є місто-побратим Азов Ростовської області. Там внаслідок українських атак загорілася нафтобаза. Також є інформація про ураження оптико-механічного заводу. Дані потребують уточнення, а сам завод виробляє не просто оптику, а компоненти для високоточного озброєння російської армії, зокрема для керованих авіабомб, а також частини ракет. Так вот у нас сирены, дым. Ошалеть, нифига себе, тут какой дым в Азове-то прилетело. Ситуація із пальним на так званій Росії залишається стабільною, стабільно поганою. Росіяни живуть буквально на заправках. Вот она, нефтедобывающая ядерная держава. Будем ждать очередь. Будем ждать очередь. Алло! Приехал, приезжайте! Мы на Хиросиме! Ты где был? Поступово наростає критика російської влади та невдоволення. Причому його висловлюють як місцеві корінні росіяни, На 3 километра стоят. Почему не отпускают? Я не могу понять. Вчера привезли, заправили, но отпустите люди ночи стоят там. так і іноземці, китайські туристи або, можливо, правильніше сказати, майбутні господарі, які прибули до так званої Росії, дуже дивуються тому, які там величезні черги на заправках, і згадують про українські удари по московському НПЗ. На нашій заправці теж немає пального, їздили заправлятися в інше місце, чекали кілька годин. Браття, у Росії зараз так важко. Дивіться, навіть пальне лімітують, браття, лише 20 літрів на день. Подивіться, які зараз черги до заправних станцій. Погляньте, на заправці теж повно. Скільки їх? Така ситуація. Минув приблизно тиждень відтоді, як Україна розбомбила нафтопереробні заводи навколо Москви. Поточна ситуація із пальним всередині країни, колишньої країни бензоколонки, викликає соціальну напругу та невдоволення на федеральних телеканалах, бо там здогадуються, до чого все йде. Они могут создавать социальную напряженность в обществе, ставить целые регионы в положении, когда люди говорят, что происходит. Але росіяни вже розібралися, що насправді відбувається. Вони навіть вигадали цьому явищу термін. Ви можете, поки я зараз говорю, написати у коментарях, як ви гадаєте, що ж це таке, як назвати те явище, коли росіяни дуже засмучені, у депресії, живуть на заправках, б'ються у чергах і так далі, плюс іще падає у них економіка. Так от, усе це називається політичне горевання. Если вы думаете, что у вас депрессия, даю гарантию, что, скорее всего, это политическое горевание. Это такое состояние, когда человек переживает утрату, связанную не с личной жизнью, а с политическими событиями. Проявляется это состояние чувством утраты, бессилием, тоской по той стране, которая была раньше. Я би назвав це інакше. Це називається «зустрітися із реальністю, у якій Російська Федерація веде загарбницькі війни, із реальністю, у якій російська армія вбиває дітей, із реальністю, у якій росіяни знищують цілі міста, а інші росіяни це або дружньо схвалюють, або просто нічого не роблять, та за все доводиться платити». Нам говорят, что было хуже. Бензина нет. Ну, я еще помню, мое поколение помнит, как еда вообще-то была по карточкам. Нам говорят все время потерпеть, но только вопрос, ради чего? Какова цель, вы знаете? Звісно, знаю. Заради того, щоби щасливий дєдушка, поїхавши і відірваний від реальності дегенерат Владимир Путін, сидячи у Кремлі, задоволено слухав доповіді про те, як усе на так званій Росії зростає. В условиях замедления экономики именно экспорт и сырьевой, и несырьевой являются инструментами и стабилизации ситуации, и выхода на экономический рост. Але тоді чому відбувається паливна криза? Чому тоді росіяни такі незадоволені?
Насправді, українські удари тут ні до чого. Це все винні самі росіяни, точніше російські компанії, які займаються саботажем. Лукойл пустой, очереди километр, Пятигорск, КМВ. А почему Лукойл пустой? Что случилось? Конечно, это саботаж. Конечно, это саботаж. Я пам'ятаю, як напередодні повномасштабного вторгнення пропагандист Соловйов у себе в етері казав, що він бровь підніме і Україна зрозуміє все. Він підіймав брову і брав Київ буквально за 3 дні. Тепер же він підіймає брову вже не проти України, а проти російських продавців пального. То, может быть, государство имеет смысл поднять бровь и взять в прямое управление гиков, которые не способны осознать социальную ответственность. Ми із вами не здогадуємося, але насправді Владимир Путін усіх переграв, тому що і паливна криза, і удари по НПЗ – це тільки вигідно так званій Росії. Їй від цього краще, бо вона стає сильніша і більш готова до майбутньої війни проти НАТО. Я просто думаю, вот представляете, какой промысел Божий, что это все сейчас происходит. И у нас есть реально время с вами подготовиться к большой войне. Это нам на руку. Ну, я не знаю, як там майбутня російська війна проти НАТО, але зараз росіянам доводиться воювати із казахськими митниками. Останніми тижнями у росіян з'явився новий вид туризму. Вони їдуть у сусідні країни, зокрема у Казахстан, де бензин, по-перше, є, а по-друге, він дешевше, і заправляються або роблять додаткові паливні баки та намагаються оцей бензин із країни вивозити, у зв'язку із чим Казахстан вживає заходів та обмежує в'їзд російських автівок на свою територію. Министерство внутренних дел продолжает системную работу по пресечению фактов незаконного вывоза горюче-смазочных материалов с использованием транспортных средств, незаконно оборудованных дополнительными топливными баками. Организована работа 59 полицейских постов, где сотрудники полиции совместно с заинтересованными государственными органами проводят осмотр транспортных средств. Країна-бензоколонка докотилася до того, що її громадяни намагаються незаконно вивозити бензин із сусідніх країн. Сусіди цієї бензоколонки із неї насміхаються. Проте вона усе ще сильна. Вона усе ще може приносити горе та смерть. І для того, щоб російські окупанти платили за кожен злочин проти України, щоб вони не могли просуватися на фронті, наше військо завдяки вам отримало іще 150 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми, підрозділ перехоплювачів груп 7ББ «Звіробій» 117 окремо важкої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненко і пану Сергію за постійну допомогу. Цього разу з 15-денних та 15-нічних БПЛА «Техно-Тарас». Вони будуть захищати наше небо на Константинівському напрямку. Продовжуйте донатити, щоб і надалі нищити ворога. Слава Україні! Ми, бійці батальйону «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані оптоволоконні дрони. Завдяки вам ми і надалі можемо продовжувати знищувати ворога. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці 42-ї окремої механізованої бригади батальйону безпілотних систем «Перун». Дякуємо спільноті Сергія Стерненка та особливо Сергію Стерненку за надані нам дрони, які допоможуть знищити ворога на Новопавлівському напрямку. З вас донати, з нас відео професійних уражень. Все як ми вміємо. Слава Україні! Героям слава! Російські окупанти ще навіть не здогадуються, що на них чекає далі. Вони відкрили скриньку Пандори, розпочавши війну проти України. І вони зараз добивають свою недокраїну, відмовляючись цю війну припинити. Нам із вами, на жаль, далі не буде легко. Але у нашого ворога справи зараз погіршуються. І треба бити його іще сильніше. І для цього будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.